Цей нільський крокодил прямує перевірити своїх дітей, що от-от повинні вилупитися. Хижак має потужний м'язистий хвіст, що допомагає йому швидко плавати у воді. Свої яйця нільський крокодил відкладає на піщаних пляжах, обмілинах, висохлих руслах або річкових берегах. Самка викопує гніздо глибиною до 60 см і відкладає від 20 до 95 яєць. На жаль, до кінця інкубації доживають тільки 10-15%. Цілі довгі 3 місяці самка нільського крокодила оберігала вдень та вночі свої яйця. Тепер вона має нагоду побачити своїх дітей. Але тут вони не будуть у безпеці. Вона повинна перенести їх до води. І рішення цієї проблеми вкрай екстраординарне. Попри свої міцні зуби та сильний укус, вона поводить себе обережно, як ніколи. І заховавши дітей у своїй пащі, вона несе їх до води.